на сьогодні і філософія суспільства без обмежень. Дійсно, ми з пані Іриною дуже багато в минулому році говорили про інклюзивні в закладах освіти, і не тільки в закладах освіти, і говорили про те, що дійсно на сьогодні ще мало чого зроблено, і треба більше приділяти уваги. І я особисто вважаю, що саме такий конкурс є поштовхом для розвитку і іншим закладам, і ви як приклад того, як треба розвивати і посилювати цю роботу. Хочу сказати, що обласна державна адміністрація, обласна рада проголосувала на цей рік 900 тисяч гривень на цей конкурс. Я думаю, що якщо все буде гаразд, то ми будемо збільшувати виділення коштів і на переможців конкурсу, на розвиток інклюзії. Ви знаєте, що всі об'єкти, які у нас зараз будуються, і заклади освіти, і спортивні заклади, і охорони здоров'я, вони в першу чергу ми приділяємо увагу саме на інклюзію, щоб були дотримані всі вимоги, всі ДБН, тому що це головне.